"Народного фронту" до слова запрошується Тарас Кремінь. Будь ласка. З місця, так? Включіть, будь ласка, мікрофон. Пан Тарас буде з місця виступати. Тарас Кремінь, "Народний фронт". Наша фракція підтримує проект постанови про рекомендації парламентських слухань. Вони є надзвичайно важливими для розвитку молодіжної політики в Україні. Але я хотів би зараз зосередитися на тих питаннях, які турбують українське суспільство, особливо за результатами Олімпійських ігор в Пхьончхані і напередодні відправки наших паралімпійців на найголовніші спортивні змагання світу. Хотів би сказати, що за результатами цієї Олімпіади ми, звичайно, як український парламент, повинні провести роботу над помилками і зробити все необхідне від нас залежне для того, щоб олімпійський спорт, неолімпійські види спорту підтримані були не тільки на державному рівні, але й на рівні органів місцевого самоврядування, а також постійно створюючих об'єднаних територіальних громад. На превеликий жаль, ми маємо величезні системні проблеми із збереженням спортивних об'єктів і майна, які знаходяться на території органів місцевого самоврядування, які дуже часто не хочуть приймати на баланс великі стадіони, плавбасейни. Я вже не говорю про будівництво нових дитячих юнацьких спортивних шкіл, про розвиток професійної спортивної майстерності, підтримку ветеранського руху. Дуже важлива річ – це фіксування на рівні Кабміну обсягів фінансування, виділених із Державного фонду регіонального розвитку, на ремонт і будівництво нових спортивних об'єктів. На превеликий жаль, на місцевому рівні ця цифра не витримується, і таких прикладів дуже багато. Водночас є ініціативи місцевих влад, які, так, наприклад, як у місті Харків, тиждень тому відкрили щойно збудований новий басейн, і це величезний приклад того, як місцева влада може працювати. Третє дуже важливе питання – це діяльність центрів олімпійської підготовки, які дуже часто не відповідають концентрації спортсменів на чітко визначених територіях. Так, наприклад, у нас у Миколаєві є найкращий в Україні зал фехтування, але, на превеликий жаль, ми не маємо центру олімпійської підготовки, і фактично ми розмиваємо наших перспективних олімпійців усією Україною, і, зрештою, такі зірки спорту, як Ольга Харлан, вимушені здебільшого проводити час у Києві. Велика справа – це захист професійних інтересів ветеранів спорту, особливо тих, які зазнали травм під час виконання своєї професійної діяльності. І ми маємо десятки, якщо не сотні таких прикладів, коли спортсмени під час підготовки до Олімпійських ігор зазнали втрат і фактично були списані. Крім всього іншого, я вважаю, що треба на ці парламентські слухання запросити не тільки спортивних функціонерів, але й насправді наших спортсменів, які показують високий результат. І я виступаю з такою ініціативою і звертаюся до вас, Андрій Володимирович, якщо буде можливість підтримати її, запросити завтра на сесійне засідання нашої Верховної Ради єдиного олімпійського чемпіона від України Олександра Абраменка з міста Миколаїв, де, на превеликий жаль, немає умов для розвитку фристайлу, і з тим, що зустрітися і привітати цього видатного українського... Дайте можливість завершити, 30 секунд, будь ласка. Я переконаний в тому, що ми повинні запитувати про розвиток спорту не тільки у партійних і спортивних функціонерів. Ми повинні запитати у тренерів, ми повинні запитати в олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, які на всіх рівнях і на всіх щаблях прославляють Україну, підвищують і піднімають український прапор вище, ніж ми того можемо. Тому давайте допомагати, запрошувати і по-справжньому підтримувати український спорт. Дякую. Дякую вам. Від Радикальної партії Лінько. Від трибуни, будь ласка. Дмитро Лінько, Радикальна партія.